Щоб зберігати спокій, я вибрала для себе заспокійливе Бестія. Ліпосомальна капсула комплексної дії. Бестія – заспокійливе для активних людей. І це Шанен. Анна виросла в багатодітній сім'ї серед самих дівчат, тому завжди дуже хотіла мати брата. В нас в сім'ї четверо дівчат, і завжди хотілося рідного брата, щоб хтось міг захиститися, постояти, комусь щось розказати, ну, типу, поплакатися. Жінка пригадує, як зраділа, коли мати раптом сказала, що в неї все ж таки є старший брат. Що є брат в нас двоюрідний, що ніхто його не бачив. Дядько Сергій розійшовся з цією жінкою ще дуже давно, навірно, він сам його не бачив ні разу ще. Анна вирішила взяти ініціативу в свої руки і розшукати брата, єдиного сина свого дядька. Запитувала в мами, чому дядько Сергій не хоче знайти свого сина? Це ж твоя кровинка все ж таки. Ну, я взагалі не розумію, як покинути свою дитину. Та чи пробачить син батькові після 31 року мовчання? Яким буде ключовий момент для двох рідних і геть незнайомих людей? Чи пробачить воїн батька втікача? Ось тема програми сьогодні. Я Олексій Суханов, вітаю вас. Хто з нас не робив помилок в молодості? Та й зараз всі. Але ж хто їх робив і усвідомлює, напевно, згоден зі мною, що нас переслідують схожі емоції після всього цього. Здається, що це може бути жахливим соромом, чи, можливо, це виправити. Адже завжди і ніколи не пізно виправляти, поки ми дихаємо. Тим більш, велика війна нас всіх змінила. Чи ми вважаємо, що всіх? І, напевно, має навчати і ставитися зовсім по-іншому, у людськи до кожного, хто навколо нас, за кого ми відповідаємо. Чи скористаються сьогодні наші герої? Чи зможуть вони виправити помилки своєї молодості? Побачимо. А поки що я хочу запросити до студії Анну, яка приїхала до нас задля того, аби уперше у своєму житті побачити свого старшого брата. Чекаємо на вас. Доброго дня. Здравствуйте. Ви вирішили розпочати пошук свого брата. Напевно, не лише тому, що у вас тільки сестри. Як є ще якісь причини, але ж які? Я завжди мріяла, щоб в мене був старший брат. І хотілося б, щоб він теж зустрів свого біологічного батька. То вас хвилює, турбує той факт, що ваш брат не знає свого біологічного батька. Так. Чому вас це так хвилює? Чому ви впевнені, що йому потрібно знати свого біологічного батька? З одної сторони, те, що в нас схожі ситуації, я б хотіла, щоб він побачив свого біологічного батька, так як я свого також раніше не бачила, раз побачила за 18 років. А як так сталося, до речі? Мама з ним розійшлася, а потім я знайшла свою сестру в соціальних сетях. Ну, в принципі, це сестра говорила батька, щоб ми зустрілися. Потім зустрілися. І якою була та зустріч? Дуже хорошою. А потім батько невдовзі потім помер. О, Господи, світло пам'ять. І виходить, що більш з сестрами по батьковій лінії ви не бачилися? Ні. Але ж ту мить, ту єдину зустріч ви запам'ятали назавжди, бо були тоді вкрай щасливою. Да. І тепер вважаєте, що коли знайдете брата, і він дізнається про свого біологічного батька, йому буде так само приємно? Думаю, кожній б людині хотілося побачити свого батька чи матір, якщо їх не бачили. Зрозуміло. Давайте поки що дізнаємось і поговоримо про вашого двоюрідного брата. А коли ви дізналися, що він у вас є? Це було десь приблизно мені 14 років. Ми якось з мамою сиділи, не пам'ятаю, що ми робили, і мама розказувала, що в мене є двоюрідний брат, його звати Саша. Йому десь приблизно 30
плюс-мінус років. Так. Угу. І він жив в Кіровоградській області. Мама навіть сама його не бачила ні разу. Угу. То все, що ви знаєте, що йому має бути зараз десь 30 років, що звуть його Олександром і що він з Кіровоградщини? Так. Угу. Так, Аню, а як ви гадаєте, хоче все ж таки брат зустрітися з вами? Адже сплинуло багато років, десятиліть? Думаю, що так хоче. Мені б хотілося б побачити його зустріти. У 14 років Анна дізналася, що має старшого двоюрідного брата. Про нього відомо небагато. Звати його Сашко, і народився він на Кіровоградщині. Як склалася доля цього хлопця? Чому його ніколи не шукав біологічний батько? Таких пошуків у нас ще не було. Чим вони сьогодні обернуться для Анни? Розчаруванням чи хеппі-ендом? Це було його рішення піти від вас? Ні. А чиє? Моє. Ну, як людина мене не кохала, він зраджував мені, піднімав на мене руку. Одні розказували хорошо, другі говорять, що там сиди, треті говорять, погиб. Увімкніть, будь ласка, таємну кімнату. Таємна кімната порожня. Там була та людина. І це не ваш біологічний батько. Для хлопчика дуже важливо, щоб поряд знаходився батько. Він хворів, у нього теж онкологія була, операції були. Дуже важливо завжди не запізнитися. Ваші коментарі та лайки допоможуть у просуванні цього відео, аби ще більше людей змогли побачити головне ток-шоу України. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Ти не один. З тобою говорить вся країна. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30. А ваша мама, то виходить, вона йому доводиться рідною тіткою? Так. Вона, до речі, теж сьогодні мала приїхати? Мала, але не вийшлося в тому неї. Її чоловік військовий. Так, і він зараз отримав поранення. І вона, звісно, підтримує його. Так, да, бо операції там. Аню, ваша мама все ж таки з нами поспілкувалася. У нас є принаймні нагода почути, що вона взагалі думає. І з приводу того, зокрема, як ваш дядько познайомився з тією жінкою і зрештою народився... Саша. Так, ваш брат Ваганикрат. Колись, Боже, це дуже давно було. Це у мене був хлопець, я його проводила в армію. Свята – це його сестра двоюрідна. І ми поїхали на випроважання, і вони там познайомились. Дуже швидко закрутилося в них ця романтика. Я не знаю, може місяців два спустя вони вже й поженились. Було весілля гарне, вона дуже гарною невістою була. Така світла людина, світла дівчина. Хороша, дуже добра, спокійна. Вони як розійшлися, Сережа поїхав, і все. І так зв'язок обірвався. Брат мені ніколи не розказував, що там між ними сталося. Я так розумію, що це якась болюча тема для нього, то я так старалась не копатися. Ну, я знаю це точно, що якби не я, то вони б точно не познайомилися і не побачилися б. І сьогодні ми дізнаємося, що стало справжньою тоді причиною розлучення. У вашої мами наче відчувається якась провина, наче вона познайомила їх, але їхній шлюб не склався, і через це дитина багато років страждає, бо не знає свого біологічного батька. Напевно. Звернемо увагу на екран. Я все життя мріяла про сина. У мого брата є син. Я б дуже хотіла побачити його, знати про його життя. Чи схожий він на нас? Це ж моя кровинка і один хлопчик у нас сім'ї. А до речі, ваша мама спілкується відповідно зі своїм братом? Так. Спілкувалася. А скажіть, будь ласка, а ось вона питала в нього, свого брата, мов, а чого ти не шукаєш свого сина? Підштовхувала вона його до тих пошуків чи ні? Підштовхувала, але він не хотів, я не знаю чому. По-перше, він казав, що мені нема що йому дати. По-друге, він боявся, що, можливо, він з якоїсь неблагополучної сім'ї і виріс поганою, мов би, людиною. То він боявся побачити на власні очі результат того, що він впорався з батьківством. Так.
Це сором, страх? Я навіть не знаю. Але ж я хочу зараз підкреслити, що ви ініціювали цю нашу сьогоднішню зустріч. Ну так. Аню, а не буде боляче, якщо ось брат вийде, давайте припустимо, і відмовить вам, не прийме вас? Звісно, буде. Думаю, це б кожному було теж неприємно. Гадаю, все буде гаразд. То попри біль, ви принаймні будете знати, що зробили справу, довели її до кінця і вже багато що зрозуміло. Так. Зараз ви знаєте, що ви йдіть до нашої таємної кімнати. Угу. Будете бачити, спостерігати будете за всім, що тут відбуватиметься, а потім вже і приймете рішення. Добре. Йдіть, давайте. Ага. Чому Сергій пішов з сім'ї та покинув новонародженого малюка? Як склалася його доля? Чи зустрінуться сьогодні вперше в житті батько і син? Пані Світлана, яка, власне кажучи, народила Сашка, мені здається, може знати трохи більше, навіть за Аню. А вона сьогодні приїхала до нашої студії, але чи здогадується пані Світлана, хто може розшукувати її сина? І взагалі-то, чи потрібно її синові будь-яка зустріч з біологічними родичами? Давайте будемо розпитувати. Пані Світлано, чекаємо на вас. Прошу, пані Світлано. Раді вас бачити. Як ви вважаєте, хто може розшукувати вашого сина? Син думав, що може побратим. Мої такі думки, що це перший чоловік мій. То Олександр вважає, що... Ну, такі в нього трошки були якісь думки. Це він думає, що якщо 31 год його ніхто не розшукував, то навряд чи він там потрібен комусь. Давайте тоді припустимо, якщо дійсно ваш син припускає, що це може бути, ну, наприклад, як ви сказали, біологічний батько, то чому він його почав розшукувати за 30 років? Можливо, війна на дворі, можливо, якісь трошки думки різні по цьому появилися з-за того, що сьогодні є, завтра може не бути. Я так вже. Пані Світлано, а як ви відреагували ось на цю новину про пошуки? Ну, я собі думала, що це колись рано чи пізно трапиться. То ця новина не стала для вас зненацькою? Ні, ну... Просто, можливо, я років до 20, до 25 ще так думки в мене ці. Зараз я вже думала, що ні, не буде вже розшукувати. То тривога є якась на серці? Та ну, за що мені тривожиться? Я нічого не зробила, я не ховала свою дитину, я говорила, що спілкуюся. Якщо ви дозволите, повернемось на 32 роки тому. Ось історія кохання, ви пам'ятаєте, як все розвивалося? Історія була дуже швидкою, познайомились, я закохалась з першого погляду. Але вам скільки тоді було? 18. 18. І ви відразу побачили Сергія? Так. Якому було? 19. 19. І це було що, кохання з першого погляду? У мене, так. Да. А в нього? В нього ні. Ні? А ви відразу усвідомлювали, що він не кохає вас? Ні, трошки ще грав роль. То він намагався вас переконати у своєму коханні, да, начебто. Да. Коли ви дізналися, що він зображав кохання, напевно, це було боляче? Боляче бути некоханою жінкою. А це було його рішення піти від вас? Ні. А чи є? Моє. Ви прийняли його після того, як дізналися, що він насправді не кохає вас? Ні, просто з мене вже... З роддому батьки забрали, вже я більше не повернулася до нього. Має всьому бути причина. Ви скільки прожили? 10 місяців. 10 місяців. Як ви ці 10 місяців жили? Ну, як людина мене не кохала, він зраджував мені. Він вважав, що я не гарна, що йому зо мною соромно, що я товста, що я там некрасива, що він зо мною де не виходив люди, я його позорю. Він працював тоді, а виправте, якщо я помиляюся, а в місцевому клубі. В місцевому клубі, так. Да. Ким він там працював? Художнім керівником. І там було багато дівчат? Звісно. І саме? Соблазни. Ага. І він не уникав можливості? Не уникав. А ви вагітною вже були? Да, звісно.
то він приходить додому і попри вашу вагітність починає хизуватися цим? Да, я повинна була слухатися, пишатися ним, що він такий мачо. Це знущання. Знущання. Скажіть, будь ласка, а він хизувався тому, що ви йому дорікали? Ви казали, ти там приходиш, там в тебе отам от всі... Спочатку дорікала, а потім мені не можна було дорікати. Я повинна просто була пишатися тим, що він такий молодець. Дозвольте, я трохи тут уточню. А вам заборонено було не слухати. А якщо ви не слухали, він вас якось карав? Да, він піднімав на мене руку. Так, побивши, 8 місяців попала в лікарню, в реанімацію, мене спасали. Дитини шевеління не могли знайти. З одної сторони, я рада за неї, що вона розійшлася з ним. Ну, бо як це жити з чоловіком, який постійно на тебе руку піднімає? Я б з таким взагалі б не жила б ніколи в житті. Як він взагалі, пробачте, відреагував тоді про сам факт народження дитини, саме сина, він знав? Знав. Він приїхав, привіз 2 баночки пюрешки, сам випив, сказав «не кашляй» і поїхав додому. Дитяче харчування випив? Ну, так. Да. І потім, коли він вже виїжджав з села, він зайшов попрощатися зі мною, сказав, що син виросте, гени дадуть про себе знати, він отомстить за те, що ти мене покинула. І я кажу, зайди, подивись на сина, ну, це твоя кров, це твоя плоть, я все розумію. Він сказав, я не хочу. То Сергій не бачив Сашка свого сина? Ні одного разу. 31 рік? Так. Да. Світлана впевнена, що її сина шукає його біологічний батько. Сергій був першим коханням жінки, але сімейне життя не склалося. Що за цей час трапилося з чоловіком? Через що він опинився за крок до смерті? І чи не запізно розпочався цей пошук? Виїхали до студії, чекаючи на зустріч з кимось. З ким? Одні розказували хорошо, другі говорять, що там сиди, треті говорять, погиб. Увімкніть, будь ласка, таємну кімнату. Таємна кімната порожня. І це не ваш біологічний батько. Для хлопчика дуже важливо, щоб поряд знаходився батько. Він хворів, у нього теж онкологія була, операції були. Дуже важливо завжди не запізнитися. Пані Світлано, ми вже зрозуміли, що тоді ви не були проти спілкування батька з сином, але зараз ви підтримуєте чи все ж таки проти того, аби Сергій знайомився з біологічним батьком? Я не проти. Я думаю, може, людина змінилася. Думаю, може, він був молодий після армії. Може, я просто була жертва, яка його боялася. Це ж теж багато значить. Це коли людина бачить страх, вона потім цим користується. Можливо, це було так. А якщо змінився, то, напевно, б доклав зусилля, аби відшукати? Я жила з другим чоловіком. Це було Саші, може, 3 роки. Він написав мені листа, що він дуже жалкує, що я дуже була хороша дружина. І пробач мені, що я тебе ображав. І я думаю, що син виросте, він захоче мене побачити. То ви не змінювали місце проживання? Ні, я проживала в Кропивницькому. Але ж почекайте, ну він знав, де, якщо лист не дійшов на вашу адресу? Да. То він міг би насправді приїхати до вас. Але ж не приїхав. Не приїхав, бо написав листа, що я пишу тобі з тюрми. Із в'язниці? З в'язниці, так. Да. Угу. То ви йому на відповідь нічого не написали? Ні. А скажіть, пані Світлано, якщо спробувати згадати, коли ви того листа читали, отримавши його, що ви тоді відчували? Хотілося багато що написати йому, відповісти, що я щаслива, що в мене сім'я склалася. А ви насправді були тоді щасливою? Чи вам хотілося показати те, що ви щаслива? Ні, я була щаслива. Мене другий чоловік дав мені ту любов, яку мені була потрібна. А ось цей новий чоловік, який вас кохає, який дійсно зробив з вас єдину красуню на весь світ, яким він став відчимом?
мене чоловік замінив йому батька, і він ні разу на нього не підняв руку. Ніколи, при будь-яких обставинах, він був завжди рядом. Від цього чоловіка ви ще народили діточку? Да, у мене троє діток. А ось ставлення вашого чоловіка до Олександра і до своїх біологічних, воно відрізнялося все ж таки? Я б сказала, да, відрізнялося, але я його розумію. А чим саме? Він просто своїми дітьми більш, як ото говорять, облизує, як кішка киценя. До Саші він теж завжди проявляв теплі чувства. Ні разу. Якщо треба одягнути, якщо лікарня, все, він завжди рядом. Пані Світлано, які у вас зараз стосунки вже з дорослим сином? Дуже теплі. Відкриті. Як матір він дуже мене завжди поважав, завжди любив. То, що він, мама для нього важливіша на першому плані. Навіть вкрай складний підлітковий вік. Да, були моменти, але мама... Любові гідна тільки мати. Це правда, що саме той вислів він собі навіть набив на тілі? Так. Так, давайте зараз звернемо увагу на екран. Це подарунок від сина. Він подарував мені на моє 50-річчя. Поки що не вмію їздити, але думаю, що колись навчуся і буду їздити сама за кермом. В нього є дівчина? Він гражданський брак, ну, живе 5 місяців з літа з жіночкою з трьома дітками. Як він до неї ставить? Ну, він кохає. Мені здається, що він дійсно покохав. І до дідочок як до рідних ставиться? Говорить, це мої. Я його з перших днів, що дітям треба дати любов. То син подарував вам автівку? Так. Да. Але ж ви досі не вмієте їздити. Що він мене два рази навчив. Хто сказав військовому Олександру, що його батько помер? Невже це виявиться правдою? Час познайомитися з тим самим Олександром. На зустріч з ким він сподівається сьогодні? Будемо розпитувати. Олександра, чекаємо на вас. Добрий вечір. Поряд з мамою, Олександре. Раді вас бачити. Взаємно. Це Саша. Він похожий на батька. Ви їхали до студії, чекаючи на зустріч з кимось. З ким? А не ясно. В мене каша в голові. Ну, так, а версії все одно, напевно, є? Із версії, що Затоща, побратими. Ага. Ну, версії батько рідний. Ось, ваша мама теж, пані Світлана, виступила саме цю версію. Давайте звернемо увагу на екран. Олександру 31 рік. З них 9 він захищає нашу країну від російських загарбників. За цей час на Сході, де ворог гатить без перестану, Сашко з побратимами навчилися по-своєму перечікувати обстріли. Знаєте, на війні, коли ви сидите і коли йде обстріл серйозний, ми з напарником балакали даже про кукли Барбі Ринські. Ліж би не думати про війну. Ми просто сміялися. Ну, так, знаєте, от язик, от помилок, ліж би щось балакати, ліж би так переключитися. Тому що, якщо ти не переключишся, ти просто замкнешся. Ти вже оттуда не вийдеш. Люди, з якими Сашко всі ці роки йшов пліч-опліч, це більше, ніж побратими. На війні це друга сім'я. Танцюємо, співаємо, знаєте, ну, от, як малі діти. От, ну, начебто вокруг нас нема війни, ну, такого. Ну, нам це треба. Побратим – це, я не знаю, це сім'я. У мене було поранення в голову повністю, отако, голова розірвана була. Мене не кинули, мене тягнули. Після чисельних важких поранень голови Олександр проходить реабілітацію. Наче спокійно і рідні поряд, але неочікувано для нього самого тут в тилу виявилося важче, ніж на нулі. Мені навіть зараз роблю тривога або ще щось. У мене паніка. Я глазами шукаю, де мені закопатися. Найбільша підтримка для Сашка – його родина. І все частіше тепер він став згадувати про біологічного батька. Дивно, але навіть в палатах, де він лікувався, приглядався до облич старших чоловіків. По Україні скільки там в АТО приїздив, там ось зараз по госпіталям, я такий іноді думаю, може я проходив, може він ось рядом, може взагалі рядом на палаті, ну, з палати. Там. Я ще не разу в житті, що я по фоткам побачив, ну це ж, ну що, тут одна фотка стара, яка знімалася, коли мене ще навіть не було. Кілька разів Олександр сам починав пошуки біологічного батька та зупинявся. Але що саме не давало йому довести справу до кінця? До певний час ви шукали. Було время, да, що інтересувався, узнавав. Ага.
А як давно це було? Не знаю, може от 10 на 5. Саш, чому для вас було важливо знайти ці рідні очі навіть в тих палатах? Хотілося б подивитися йому в очі. Чому він не разу мене не шукав і не бачив мене, що він так поступив? Ви кажете, жодного разу його не бачили? Не разу. Проте декілька світлин все ж таки з батьком зберіглися. Мати фотки показувала, та й людей інтересувався там. Ну, хто як його знають. То так чи інакше, ви з мамою мали розмову з приводу батька. Вам це боліло? Було такий момент, що я спрашував, де він жив, де мати розказувала, там, Вінницька область. Угу. В інтернеті шукав багато візів. Ну, їх повибивало однофамільців. І я говорю, якщо б я хоча б знав, або мав представлення, яке він взагалі на самом ділі зараз. Угу. А по фотографії, що було 31 год назад, там, зараз можеш... Не такий. Але ж якщо повернутися в юнацтво, ви, напевно, і тоді не полишали думок про батька і сподівалися з ним зустрітися. Я знаю, що певний час ви навіть ходили повз будинок, де він мешкав. Я в тому будинку навіть знімав квартиру, жив. Саме задля того, аби, можливо, раптом зустрітися з батьком? Було. А ось крім мами, з ким ще були розмови у вас щодо батька біологічного? По знайомих, які старші, ну, які приблизно його годів. Там, говорю, хтось знав. Одні розказували хорошо, другі говорять, що там сиди, треті говорять, погиб. То хтось сказав, що він помер? Так, багато хто. О, багато навіть. Але ж ви не перевіряли цю інформацію? Ні. Скажіть, а ось коли ви дивилися, Саш, на ці світлини, ви схожі на батька? Ну, мені кажеться, не схожі. Маша, тим, схожий. Що потеряли. Дуже похожий на батька свого. Я дивлюся, наче це дядько Сергій, якийсь молоденький такий. Давайте звернемо увагу на екран. Так. Трошки похожий. Я б малася постригти. Схожий? Схожі, да. Схожі, Олександре, схожі. Мені здається, що... Не знаю, звісно, як він виглядає зараз. А мені здається, очима все ж таки на маму. Ні? На маму дуже схожий. Мені на маму більше схожий. О, подивіться, одне обличчя. От зараз і очі ті ж, і губи ті ж, так? Так ні, а Світлана, яка красуня? Схожий. Дуже красива жінка. Олександре, а ось мама каже, що з відчимом у вас склалися дуже хороші стосунки. Дуже, я його вважаю рідним батьком. Ага. Він мені дав все, що мені треба було. 5 місяців тому ви зустріли кохання? Да, десь так. Ви кохаєте? Да. І у вашого кохання вже є діточки? Да, вже мої, можна сказати. Ви їх сприймаєте наче рідних? Звісно. Зразу тяжело було. Привикнути зразу троє дітей, і ну, в мене ніколи не було такої сімейної життя, там, де, щоб були діти. Постепенно, ну не зразу, там за місяць де-то втягнувся, вложився. Ріш. Вони мене папка називаються. Як... О, вже? Да. То це було ваше рішення? Да. Я сьогодні розпитував вашу маму, Олександре, і зараз вас хочу спитати. Ви, якщо дійсно це будуть біологічні ваші родичі по батьковій лінії, ви готові з ними зустрічатися? Так, да. Спокійно. Це ж родичі. Олександру 31. Він ніколи в житті не бачив рідного батька, а тато все називав відчима. Проте, перебуваючи у шпиталі, Олександр вдивлявся в обличчя літніх чоловіків з думками, що десь поруч може бути той самий біологічний батько. Сьогодні військовий готовий до зустрічі, однак чи не запізно? І як він відреагує, коли дізнається, що трапилося з тим самим зниклим Сергієм? Увімкніть, будь ласка, таємну кімнату. Таємна кімната порожня. Там була та людина. І це не ваш біологічний батько. Для хлопчика дуже важливо, щоб поряд знаходився батько. Можливо, завжди не запізнитися. Не будемо вас мучити.
В нашій таємній кімнаті одна людина, яка дуже, дуже чекає на зустріч з вами. Більш того, вона багато років мріє про це. Все ж таки, давайте ще раз спробуємо поміркувати, хто це може бути. Сестра Тетяна, Сергія, рідна сестра. Рідна сестра, а тітка для Олександра, тоді так виходить. Зараз я звертаюся до цієї людини в нашій таємній кімнаті, згадуючи нашу домовленість. Визначайтеся, будь ласка, бо ви їхали зі своєю метою. Увімкніть, будь ласка, таємну кімнату. Таємна кімната порожня. Там була та людина. І це не чоловік. Не ваш біологічний батько. В мене немає мислів, хто знає. Доброго дня. Доброго. Мене звати Аня. Мою маму звати Таня. Все-таки є право. Я дуже рада, що ми знайшли нарешті вас. Я дуже хотіла брата собі, так як мене тільки всі сестри. Такого і появився. Просто мене все аж труситься, і ноги, і все в місті. То обійміть ти, Господи. Саша, це сестра твоя, це твоя кров. А ось давайте згадаємо той момент, коли я запросив до студії Олександра, і ви його вперше побачили. Ось ваша реакція. Я дуже зраділа, що його побачила. Скільки ми його шукали, і нарешті її знайшли. А сердечко заколотилося, коли я у Олександра спитав, якщо це будуть біологічні родичі, чи захоче він з ними зустрічатися? Так, звісно. Я переживала, що він скаже, навіщо вони мені взагалі, а він сам хотів. При чому тут ви, Даніла? Після так посудити. Матері скільки разів говорив, що якщо родичі, там сестра, я теж про це говорив. Вони ж то не при чому, що він там. Я буду радий, наоборот, тільки общатися і... Пані Світлано, я сьогодні вже згадував жіночу інтуїцію. Так, ви дійсно вкрай влучно зауважили щодо пані Тетяни. І вона дійсно теж тривалий час прагнула знайти Олександра. І, власне кажучи, пані Тетяна розповіла Аніці про вас, Олександре. Більш того, пані Тетяна мала декілька розмов з братом. Вона намагалася достукатися до нього, аби прокинулася відповідальність. І вона його намагалася спонукати до пошуків з сином, з вами, Сашко. І пані Тетяна дуже хотіла сьогодні тут бути. Проте її чоловік, на превеликий жаль, теж отримав поранення. І вона поряд з ним зараз в шпиталі. Але у нас є фрагменти розмови з пані Тетяною. Ви зараз її принаймні побачите. І не тільки побачите, а почуєте, як вона розмовляла з братом. І чому для неї так було принципово важливим знайти вас. Задля чого? Увага на екран. Я завжди запитувала свого брата, чому ти не шукаєш свого сина. А він просто завжди мені відповідав, що я йому можу дати. Я завжди просила його, щоб він шукав теж свого сина. Хотілося б, щоб була родина, щоб всі одне одного знайшли, знати, як в нього склалася доля. Я часто братові казала, що це ж твоя одна єдина кровиночка. Хіба тобі не цікаво знайти його, побачити, який він? Я завжди собі уявляла його такого високого, синьоокого. Дуже б хотіла побачити його. Давай знайдемо його, давай поїдемо, давай якось напишемо чи письмо. От він собі так в голову вбив, що от я повинен йому щось дати, щось матеріальне. Але я так думаю, що матеріальне не столь важне, більш душевне. Аню, ось ви чули, що Олександрові багато людей казали, що батько помер. Яким було його життя? Він хворів, у нього теж онкологія була, операції були. Ну, насчет операції я знаю, ну, так як він у в'язниці був, а так, що далі, я там не знаю. А сім'я була?
Ну, не було так то сім'ї. Про хворобу вашого батька нам розповіла і пані Тетяна. Давайте звернемо увагу на екран. Ми бачилися з ним, мабуть, років два вже назад. У нього щось там з носом було. Він за хворобу розказував так мільком, не дуже, він вдавався в подробності. Ну, казав, що в нього хвороба на носі, це ж рак. Ось тому я і казав, чи вчасно ми почали ці пошуки, чи не запізно. Дуже важливо завжди не запізнитися. Чи вдалося Сергію побороти смертельну хворобу? Чому насправді він зник з життя сина 31 рік тому? І чи не запізно сталися ці пошуки? Коли я йшов до студії, я думав, з яким серцем ви сьогодні поїдете. Після того, як багато про що дізнаєтеся, побачите свою двоюрідну сестру. А потім я побачив один силует. Мені здалося просто, то силует був якоїсь дійсно людини нещасливої і певною мірою зламаної. Можливо, тим життям. Це я вас бачив. Що сказали, похоже? Як ви вважаєте, хто зараз перед вами? Я думаю, син. А поряд? Свята, напевно. Сплинув 31 рік. І за цей період ви не бачили ані Світлану, ані свого сина? Так. Ми коли дізналися історію вашого сина, то зрозуміли, що маємо вас розшукати будь-якою ціною, адже він повинен знати відповіді на запитання, які ставить собі багато років. А ви, в свою чергу, маєте отримати можливість пояснити, чому зникли з його життя. Та чи знайдете ви такі слова, аби він міг вам пробачити? Пане Сергію, що ви зараз відчуваєте? Я ще не зовсім усвідомлюю. Хоча я готувався до цього, ждав, шукав. Точніше, були спроби. Давай хоч привітаємось. Здравствуйте. Ждав цього, що ти не прокинув просто. Приїхав би, пообщалися, зрослі люди. Мене багато хотілося подивитися ти в очі просто. Спитати, що ти просто хоча б. Чи живий, чи здоровий. Ну, я про ти, хоч по крайній мірі, знав там, де я жив. А я ж про тебе нічого не знав. Знаєш, я не зовсім знав. От саме, що ти жив із мамою, де. Усе якраз було зроблено для того, щоб я цього не знав. Ніхто не приховував. Ну, від мене точно ніхто не приховував. Все, що я спрашував, все, що знали, мені все розказував. Мені ні разу не було сказано ні від кого, що там, зачем, почему. Наоборот, підтримуй, хоч, пробуй. Ми запрос подавали в Вінницьку область, Іллінецький район, село Яструбинці. Це я так запам'ятала на все життя, правда? Так, це мама жила там. А як можна запит, якщо мати там уже давно померла? Ну так і відповіли, що бабуся Сашина померла, а про тебе нічого не знають. Увага на екран. Сергій часто гуляє на самоті, щоб зануритися у спогади і пригадати бурхливу молодість та мрії, яким не судилося збутися. Синтезатор купив уже такий нормальний. Уже ми там удвох із Валерою. Яка могла б бути дружба? У мене гітаріст був дуже хороший, тільки він без освіти. Але він спав з цією гітарою. Проєкт готували колись там на Червону Роту. Були й свої пісні, і український фольклор, там польки, не знаю. Якщо когось тексту не вистачало, то записували свої. Життя підготувало для Сергія більш драматичний сценарій, в якому він пішов з сім'ї, не зробив кар'єри музиканта, а важко працював, де прийдеться. Ми з приятелем вирішили сюди на роботу в Київ. Приїхали, а роботодавця не знайшли. Ну, поїхали, то й поїхали. У монастирі здебільшого будівництво. Копали траншеї, тягали дошки, цеглу. Трохи попрацювали, пожили, подивилися. Нової сім'ї Сергій так і не створив. З роками все частіше згадував свого єдиного сина
і шукав через соціальні мережі. Намагався його шукати, але як шукати, якщо я не знаю, на моєму він прізвищі, не на моєму. Як навіть зовні я його. Якщо минуло 30 років, як я можу шукати людину? Так, інтернет, я там вводив тисячі варіантів, але ж я не знаю, він це чи не він. Навіть місце проживання його невідомо. В Кропивницькому чи в Києві я ж не знаю, тим паче нині війна. Хто знає, де він може бути? Виявилося, що син Сергія як дві краплі схожий на нього. Знаєте, пане Сергію, я згадую слова пані Світлани, коли ви прийшли до неї тоді 31 рік тому попрощатися, і вона вам запропонувала подивитися на сина. А ви тоді відмовилися? Ви сказали, що я не хочу, принаймні, вже майже 10 років ми живемо, ну, наприклад, у Києві. Спокійно, ну більш-менш, наскільки це взагалі можливо на тлі війни повномасштабної, завдяки, зокрема, вашому сину. Подивіться на його голову. Можливо, ви не вклали в нього все те, що вклав його відчим і, відповідно, пані Світлана. Але так чи інакше ви брали участь в появі нашого героя на цій землі. Це теж вагомий фактор. На жаль, дуже маленька участь. Але ж я на початку програми, пане Сергію, зауважив, що не буває безгрішних людей. Кожен з нас робить помилки. Проте я все ж таки про інше. Наскільки важливо бути відповідними нашим хлопцям? Саша перший підстався і сказав, ну давай, потиснемо одне одному руки. В наших захисниках є такий от, і ми були зараз свідками і прикладом того, що Олександр перший, як син, який ніколи не знав батьківської, біологічної любові, але все рівно, не дивлячись ні на що, і це, мабуть, вкладено матусею дійсно. Оцей стержень, який є в ньому, вони так само, захищаючи нашу країну, дозволяє їм посміхатися і жартувати, коли небезпека над головою. Ну і це притаманно от нашим захисникам. Дійсно, вони заслуховують ці поваги і допомоги. В умовах війни в Україні, в умовах великої війни, сім'я, вона є такою величезною цінністю для кожного і кожної з нас. І, на превеликий жаль, зараз дуже багато роз'єднаних сімей. І коли є можливість об'єднуватися фізично або хоча б там, не знаю, по телефону, через повідомлення, це дуже цінно, тому що ми, правда, розуміємо, наскільки сім'я для нас важливо. Зараз, пане Сергію, є про що вдякувати вашому синові, тому що він зробив в своєму житті того, що не зробили ви, і зараз, на жаль, не робите. Він і за вас, і за себе віддячував своїй матері, навіть татування собі таке зробив. Він сказав своїй мамі, що це вдячність за життя, і він їй дякував. Для хлопчика дуже важливо, щоб поряд знаходився батько. Ви зауважили, що для дитини завжди має велике значення і наявність батька, і наявність мами. Життя таке, що дійсно кохання непередбачувана річ, і що мають усвідомлювати батьки, коли їхній шлюб добіг кінця, як вони мають вчиняти, думаючи перш за все про інтереси, про психіку дитини. Бувають колишні дружини, колишній чоловік, колишніх батьків не буває. Для дитини це фундамент, для дитини це сонце і луна, для дитини це Бог в вигляді його батьків. Це перші янголи, які приходять в життя дитини. Коли образа мутить розсудок батьків, це дуже погано. Дитина не знає, чи повинні батьки жити разом, але дитина знає, що коли батьки до нього приходять на свята, вітають з днем народження, відводять у школу, готують до школи, приймають участь у житті, дитина більш зростає щасливою. Вона може набагато більше, в неї набагато більше можливостей. Сергію, я хочу вас спитати, якщо б ви зараз зустрілися з відчимом, який виховував весь цей час вашого сина, що б ви йому сказали? Спасибі. Свято, тобі спасибі. Я весь цей час якраз і хвилювався, як хто його виховує, яким він стане. Дякую.
Ви пробачили своєму чоловікові колишньому? Ну, давно пробачила. Я йому вдячна, в мене є дорослий, гарний син. Моє життя склалося гарно. Олександре, а ви пробачаєте батькові? Та я й не обіжався. Просто, що не знав, чи він не є. Не настраювала, щоб... Я говорю, мені скільки людей внушало, що він погиб, поки не сам не побачиш і не узнаєш точно. Слухати когось не інтерес. Ну, і я оказався прав. Тепер ви є одне одного. І це ваше діло. Тим більш, наскільки я розумію, є про що поспілкуватися з татом. Це так. А ми все, ми зі своєю роботою закінчили. Тепер вже залишаєтеся самі, спілкуйтеся, з'ясовуйте, пане Сергію, що ви хочете. Ви сказали, що я не зробив того, що робив мій син. Це так. Свого часу, звісно ж, несвідомо, як Бог вів до того, що я вступав до військового училища ракетного вищого, то, може, Богом тоді було дано, щоб відвести мене від цього. Щоб я був у цьому болоті і жив у цьому болоті. А те, що попереду, ну, якщо треба буде, то куди ми подінемось? Вітчизну треба захищати. Україна в нас одна. Хоча воно безвіше все б закінчилося. Всі були живі і здорові. Так і буде під Богом Україна. А все чому? Тому що вони є наші герої. Тому що ми маємо в них вчитися, аби Україна жила, говорила українською. І змінювалося на краще. Бо Україна наша того варта. То слава нашій європейській Україні. І героям нашим слава. Підписуйтесь на YouTube-канал 1+1 і тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватися про нові відео головного ток-шоу «Говорить ця країна». Не забувайте про лайки та діліться думками і власними історіями у коментарях до відео. Ти не один. З тобою говорить вся країна. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.